Новини до вашої уваги. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. З 1 червня в області розпочинається другий етап операції «МАК-2018». Про це повідомила прес-секретар Хмельницького відділу поліції Світлана Свідерська. За вирощування понад 100 рослин маку та 10 кущів конопель жителів області каратимуть штрафами. Якщо ж обсяги посівів більші, власникам загрожує кримінальна відповідальність. По кримінальній відповідальності, якщо вирощують до 500 рослин, це стаття 310 Кримінального кодексу України передбачає собою позбавлення волі до 3 років. Також, якщо більше вирощування 500 одиниць рослин, вже тягне за собою до 7 років. Працівники поліції звертаються до власників таких земельних ділянок, якщо у вас виросли чи мак, чи конопля, негайно знищити або ж повідомити працівникам поліції. А також очевидцям, які, можливо, чи знаючи, чи бачать, що вирощують наркотичні засоби, звертатися до відділків поліції. Працівники поліції в разі звернення громадян гарантують конфіденційність. За словами Світлани Свідерської, операція «МАК-2018» триватиме на території області до 27 вересня. Завтра, 31 травня, у Хмельницькому лунатиме сирена. Так перевірятимуть централізовану систему оповіщення населення. Електросирени вмикатимуть з 11 до 12 години. Про це повідомили у прес-службі Хмельницької міської ради. Тривалість звучання попереджувального сигналу – 3-5 хвилин. 31 травня перевірять систему оповіщення і в Кам'янці-Подільському – з 10 до 12, розповів начальник управління цивільного захисту населення міської ради Юрій Крилов. Перевірки планові і проводяться щоквартально. Додати нові маршрути, які сполучатимуть мікрорайони Озерна та Дубове, просить хмельничанин Дмитро Головко. Відповідне звернення він розмістив на сайті єдиної системи місцевих петицій. Чоловік розповідає, що дістатися з вулиці Івана Франка до мікрорайону Виставка можливо маршрутними таксі номер 30. Вони переповнені і не завжди зупиняються на зупинках. Тож для сполучення цих мікрорайонів хмельничанин просить запровадити нові маршрути громадського транспорту. Аби петицію розглянула міська рада, вона повинна набрати 500 голосів. Голосування за електронне звернення триватиме ще 84 дні. На припаті фестивалю MyFest-2018 запрошують хмельничан та гостей міста. Концерт відбудеться у четвер, 31 травня. Нагадаю, цьогоріч відбувся ребрендинг фестивалю GreenFest. Він отримав назву MyFest. Фестиваль буде проведено до Дня молоді, 30 червня, на території молодіжного парку. Припаті проведуть на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, повідомила заступник начальника управління Хмельницької міської ради Олена Мандзій. На Припаті буде показано презентацію майданчиків, які планується презентувати на Майфесті, виступ деяких гуртів, а також презентація наших хедлайнерів, які плануються виступати на Майфесті. Припаті Майфест відбудеться 31 травня з 19 години на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Хедлайнерами самого Майфесту будуть Іван Наві, популярний гурт, а також рок-гурти, такі як Карна і Фаренгейт. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу.